Рамштайн 14 відбувається сьогодні. І скажіть, будь ласка, ось нам необхідні якісь такі явні сигнали, явні сюрпризи? Що ми можемо почути на ньому? І чи без, якщо не буде чогось епохального, нові види зброї не будуть анонсовані? Або що, то ми можемо розвивати успіх, так би мовити, от тими засобами, які у нас є? І що використовується і складається сьогодні? Дуже коротко. Якщо коротко, то ми, на мій погляд, 100% почуємо про те, що авіаційна коаліція для України Z-16 сформована, буде розпочато навчання. Почуємо все те, що передавалось до України зі озброєння між попереднім Рамштайном та сьогодні. Тобто, можливо, буде у ЗМІ таке певне задвоєння речей, мовляв, там ще ту саму кількість танків оголосять. Ну, це стандартна ситуація. Саме під час Рамштайнів оголошується те, що було передано раніше. А те, що буде відбуватися на цьому засіданні, насправді цікавого, воно буде традиційно відбуватися за зачиненими дверима. І в цьому випадку буде, скоріш за все, по мій погляд, мова йти про, знов таки, комплексне постачання озброєння, тому що, ну, в країнах НАТО цілком розуміють, що від конкретного зразка озброєння не залежить загальний успіх. Треба, щоб озброєння було багато, це комплекс, воно взаємодіяло. Буде, скоріш за все, обговорюватися навіть продовження авіаційної коаліції, розширення, забезпечення цих літаків. Тобто, ну, навчання вже походили, там наче вже готуються українські військові, льотчики та фахівці. Надана наче то згода від США, що це навчання має стартувати найближчим часом. І виникне питання забезпечення цих машин, і тому що це, знову таке озброєння, а для розуміння, одна ракета М-120 на експорт у США коштує $3 мільйони. Тобто це доволі значна буде об'єм постачання саме авіаційного озброєння, як у кількості, так і у грошах. І це має взяти на себе як США, так і інші країни. І це також стане темою розмов у Рамштайні. Робочий процес, оці далі супровідні, розвиток авіаційної теми і буде головною, ну, головною темою обговорення на Рамштайні. Спасибі вам величезне, пане Олеже. Олег Катков, Головред Дефенс Експрес, був на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ. Дякую вам.